Писати книги для дітей вона вважає своїм покликанням. Вінничанка Галина Рибачук-Прач першу дитячу казку написала понад 13 років тому для свого онука. Тепер пані Галина видала десятки дитячих книжок, які читають хлопчики та дівчатка зі всієї України. Днями письменниця презентувала свою нову казку «Таємниці старої черешні». У книзі розповідається про пригоди казкових персонажів, їхні таємниці та хвилювання. Одна із головних тем казки – це берегти природу та навколишній світ. Свою творчість пані Галина базує на реальних подіях та проблемах, перетворюючи це в казку, щоб читачі змалку вміли аналізувати ситуацію навколо себе. Ідея виникла з таких реальних фактів, які я побачила на своїй старій черешні. Побачила там стільки героїв, що це можна писати романи. Ось, я сказала, буде книга «Таємниця старої черешні». Що скриває в собі це дерево, які світи, які казкові такі істоти там можуть проживати в цьому іншому паралельному світі. Це вже йде трішки і казка, і фентезі. Дуже багато в нашому житті є цікавих моментів, з яких можна вже створити свою історію. Це, знову ж таки, пов'язано з нашим сьогоденням, з світом краси, і з тим, що зараз відбувається в нас в країні. Тобто руйнація і будівництво, збереження екології, збереження навколишнього середовища, любов якби героїв довкілля і вчить, як це робити, що потрібно для цього робити. Ну, ось такі от, а це реальне наше життя. Ну і трішки казковості.